Уже третій тиждень у Звенигороді на території княжої столиці тривають розкопки, які проводить рятівна археологічна служба. Ось тут археологи знайшли залишки будівлі княжої доби. Ми маємо тут шпору, наконечники стріл, маємо молибдобулу, маємо писанку керамічну, яка зберіглася, так що там ще є кулючка, там вона звучить, такий звук видає для відлякування злих духів. Це є княжий період. Ми його датуємо попередньо на ціле 12 століття і початок 13. Так що цей об'єкт, це житло функціонувало ще до приходу монголо-татарів. Одна з найцінніших знахідок – це рештки оборонного валу з дерев'яними конструкціями, які археологи виявили на краю пагорба. Ми бачимо потужний шар яскраво-оранжевого кольору. Це є глина, спаленизна. Вона свідчить про те, що ті первісні укріплення дерев'яні, які тут були, вони горіли. Законсервували наразі дерево, тому що якщо почнемо його відкривати, воно під повітрям почне розкладатися. І потрібно надзвичайно швидко це зробити і відразу зафіксувати і фото, і зробити графічну документацію. Так що цей ласий шматочок наших досліджень ми залишаємо на сам кінець експедиції. Окрім знахідок, які датуються княжою добою, археологи віднайшли чимало об'єктів і речей 17 століття, зокрема, залишки будинку. Знайшли цілий гарний ключик з такою борідкою і характерним вушком для першої половини 17 століття, так що це нам до певної міри датує цей об'єкт. Ну і не знаємо, який він буде завглибшки. Можливо, це була якраз підземна частина якогось великого більшого будинку. Усі археологічні знахідки передадуть у музей, який є тут у Звенигороді, який буде частиною новоствореного заповідника. Тут з цікавих речей є поливні плитки, які з княжої доби. Це є унікальні речі, не так багато їх знаходиться, враховуючи, що тут була забудова пізнішого часу. Маємо багато цікавого матеріалу і 17 століття, що пов'язаний вже з існуванням тут замку Синявського. Сам Синявський, звичайно, тут не жив, він був в Бережанах, але тут жив його управитель. Ну, відповідно, є фрагменти шкла, порцеляни. Ну і величезна маса кераміки княжої доби. Це просто, я можу сказати, це можна рахувати кілограмами. Це сотні тисяч. Частина з них поклеїться, частина ні. Після завершення археологічних розкопок тут розпочнуть впорядковувати територію, аби до цього місця привернути туристів. Тут знайдені знакові об'єкти для цієї пам'ятки. В першу чергу це є оборонні укріплення княжої доби. Наступне – це є забудова замку 17-18 століття, яка теж має бути ознакована в даному проєкті. І, власне, ми дуже тішимося, що в одному розкопі ми змогли, власне, охопити всю палітру історичних періодів існування цієї пам'ятки. І, власне, ці об'єкти будуть ознаковані в цьому проєкті. Площа заповідника – 31,5 гектар. Приймати відвідувачів там почнуть з весни наступного року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.